Ще, скажімо так, не розпочалися голосування сесії літньої, але ми вже можемо констатувати величезну перемогу. Сам факт того, що файл, який називається «Стан кримських татар», ми його називаємо «Про порушення прав кримських татар», є на літній сесії, це величезна перемога. Протягом квітня і травня місяця ми всією делегацією, якою чолили, боролися за те, щоб неписана правка, яка стосується зауважень по проведенню виборів в Російській Федерації в вересні, яку намагалися поєднати з порушенням прав в Криму, це не вдалося, слава Богу. Тобто лобі російське ми збили. Яким чином це було пропрацювання з кожним головою політичної групи, ну і вже досягнення консенсусу в Раді президентів, на президентському комітеті. Те саме підтвердило бюро, ну і, звісно, постійний комітет, де представлені всі голови 47 держав-членів. Впевнені, що ті правки, які подала Україна і які прийняті профільним комітетом по рівності і дискримінації, це теж додаткові досягнення. Зазвичай практика показує, то якщо комітет підтримує, їх підтримують ці правки і зал. Додаткові правки ми, можливо, можемо очікувати від наших європейських колег. Тобто, загалом ми оцінюємо дуже високоповажно сам текст, який підготовлений ісландкою, нашою колегою пані Сунною. Вона його готувала 2 роки. Її бекграунд міжнародного права, справ людини, засвідчує високу кваліфікацію її роботи, тому сподіваємося на більшість в залі. Додатковим нашим пріоритетом є, звісно, дебати по Стамбульській конвенції. Україна приймала активну участь в написанні цього міжнародного документу. Є стороною підписантом, але 10 років український парламент ніяк не може спромогтися ратифікувати, щоб механізм моніторингу, механізм розвідку шелтерів, механізм захисту потерпілих і адекватної оцінки і, скажімо так, після всіх судових процесів, щоб кривдники і кривдниці отримували відповідні покарання, він дуже кволий, до речі, в Україні. Багато хто говорить, що це пов'язано з певними релігійними свободами або стосується порушень сталих норм сімейних відносин. Абсолютно ні. Про ці міфи ми сьогодні поговоримо на доволі такому кулуарному засіданні. Звісно, будуть дебати по Стамбульській конвенції, кожна політгрупа висуває свого спікера. Ми з колегами будемо приймати активну участь в цьому. Сподіваємося, що після проведених з Радою Європи Київським офісом заходів для парламентарів, помічників, ми спромогнемося ці дебати перенести до українських колег з більшими аргументами, чому все-таки ратифікувати треба вже в цьому році. Додатковим порядком денним цікавим для України є, звісно, виступ міністра закордонних справ, який буде доповідати стосовно пріоритетів на майбутні півроку, очолюючи Раду міністрів Ради Європи. Для України це важливе партнерство, оскільки він відвідає скоро Київ і український Донбас. Він відвідає лінію розмежування разом з міністром Кулебою. Сподіваюся, що делегати ПАРЄ також зможуть долучитися до цієї поїздки. Нам важливо доносити результати робочої групи, які стосуються освітнього процесу, які стосуються попередніх вимог угорської сторони щодо змін до закону про освіту, які були зняті. Тобто це досягнення робочої групи обох сторін. Ну і, звісно, ми продовжуємо нашу дипломатичну роботу на рівні послів і делегації Угорщини, яка є тут. Тематика діаспор буде висвітлюватися. Там вже виконана одна з рекомендацій резолюції майбутньої, це подвійне громадянство. Ви знаєте, що закон про подвійне громадянство був поданий народними депутатами, підтримується Офісом Президента з деякими застереженнями, але загалом ми вже крокуємо попередньо цього звіту. Тому ця резолюція також для нас дуже важлива. І будемо дивитися, які правки будуть подавати росіяни, які не мають намір, наприклад, голосувати за цю резолюцію. Додатковий порядок денний може, звісно, і бути цікавим в якості білоруського файлу, співініціаторами якого були українські делегати, а головним ініціатором був наш колега пан Зі. З Літви. Зараз парламентська асамблея затвердила голосуванням більшості, що ми проведемо поточні дебати, які називаються «Білорусь. Двокрапка. Загроза всій Європі». Звісно, ми будемо говорити в тому числі і про Україну, виступаючи по цьому файлу. Сподіваємося на плідну і
активну участь всіх делегатів, а також додатково повідомлю в ексклюзивному форматі. Прямо зараз ми проведемо робочу зустріч з головою групи робочої Помпіду. Вже 50 років ця робоча група займається протидією поширення наркоманії, боротьбою з нею. Рада Європи в Раді Європи оформиться новий орган, тому ми можемо звітувати, що файл готовий, опрацьований Офісом Президента і буде скоро переданий в український парламент для ратифікації.